Дякую. Тоді був мінометний обстріл. Саша загинув миттєво на місці зразу, але чоловік, який був під ним, врятувався завдяки, власне, загибелі мого чоловіка. Говорять, що чоловік повинен зробити три речі в своєму житті: побудувати будинок, виростити сина і посадити сад. Ну, Саша побудував 2 будинки, виростив 3 дітей, бо ще були Мінника, і побудував будинків багато, тому що він був будівельником. Це було справді дуже класне життя. Я в нього запиталася, як ти собі уявляєш смерть. Він мені сказав, це коли він після смерті прокинеться в старому дубовому лісі, і там його чекатиме його батько. Я прийду, ми з ним обнімемося, будемо смажити ковбаски, реготати. Саша загинув в старому дубовому лісі, як він собі і уявляв. І я просто впевнена, що прямо з цього дубового лісу на Донеччині він перенісся в дубовий ліс на Бережанщині, де його чекав тато. Привіт, ти де? Я зараз вже буду скоро, я вже їду. Ходи сюди. Ходи, мій синочок, ходи. Ходи, ходи. Ходи. У нас з татом був завжди улюблений ритуал. Ми з ним перші прокидалися вдома, коли ходила на навчання, і зустрічалися на кухні кожного ранку. І тато робив нам всім каву, і я з ним сідала. І поки була ця ранкова рутина, ми завжди дивилися разом журналістів або політологів, які обговорювали останні новини. Просто те все, що він вкладав у нас з дитинства, пов'язане з цим патріотичним вихованням, якимось інтелектуальним і фізичним. Цієї осені в нас мала бути вже 24-та річниця шлюбу. Ми з ним познайомилися дуже кумедно, я б сказала. Це була смішна історія. Я тоді вчилася ще в університеті, а він працював на ксероксі. Саша побачив мою просто величезну книжкову шафу зверху донизу книги і сказав, що ось ти моя майбутня дружина. Ми тільки одружилися, посварилися, він пішов десь в ніч, пішов, я сижу, плачу. Почалася ще злива, дощ ліпашиться, і він вертається через годину з отаким оберемком бузку, якого він десь нарвав, і так мені простягає, весь мокрий бузок, і обнімає мене, словом, отакі якісь випадки, це про його характер. Років, мабуть, 10 тому він каже, що от я написав оповідання, давай ти подивишся, бо я все-таки редактор, філолог, я подивилася, перше я не повірила, кажу, то я не міг це написати, ну, тому що справді тексти дуже гарні. Він описує простих людей, які є насправді глибокими людьми, які є філософами якоюсь певною мірою, ну, власне, таким, яким і був Саша, простим філософом. Коли він тільки пішов на війну, знайомий йому дорікав, що ти робиш дурницю, тому що з такими от ідеалістами, як ти, ваші українські жінки залишаться вдовами. Нема сенсу. Він відповів, що хай вони будуть вдовами залишаться, але вони будуть певні, що ніхто не прийде на їхню землю, в їхню хату, щоб їх зґвалтувати і вбити. Він нам час від часу надсилав якісь фотографії, селфіки зі своєї служби. Кожну фотографію він підписував просто одним реченням: «Все буде Україна». Меседж, який він хотів сказати, впевнена, що він збудеться, Україна переможе, це безумовно. Зазвичай хочуть танцювати жінки. У мене був виняток. Мене попросив, чи змусив, чи надихнув танцювати танго мій чоловік. Танго – це розмова двох душ. Це був найкращий мій час, це був час, де були тільки ми двоє, один для одного. За кілька днів до війни я купила нову сукню для танго, щоб танцювати танго зі своїм чоловіком. А потім почалася війна.
І я так ні разу її і не одягла. Танго і Саша повинні бути завжди зі мною, і тому я от зробила собі танго, яке завжди зі мною. Не знаю, чи я ще танцюватиму танго. Поки що я не готова, тому що для танго потрібні двоє.